Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер PFL 2023-2024 років. Вашої такої уяви сьогодні додаються до Запорізького металурга. Ну, одразу зазначу, що троє нахуємо Збройним силам України. Знову ж таки, за можливість провести цей поєдинок. І, звичайно, це до стартового складу ті футболісти, які не грали у попередньому матчі у складі харківської команди. Oh!
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.